Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова, в ефірі програма «Кіно». Вмощуйте зручніше, сьогодні говоримо про комедію. Я впевнена, що цей фільм увійде в список тих фільмів, під час яких вам сумно не буде. Принаймні, перша частина історії під назвою «Скажене весілля» била рекорди касові, і чимало українців подивилися її напередодні. І організатори, і, власне, продюсери вирішили, що, мовляв, якщо стрічка користується успіхом, чому б не зробити її знову? Що? Знову? А вони не тільки зняли продовження «Скаженого весілля 2», але ще продали цю картину в чимало країн світу. В які саме і чому вам варто подивитися цю стрічку, ми поговоримо сьогодні. Отже, «Скажене весілля 2» із 25 грудня у прокаті. А поруч зі мною актриса та продюсер цієї картини Інна Приходько та Надія Коротушка. Привіт! Я вас вітаю із тим, що знову прокат. Впевнена, що знову буде успіх. Українцям вже знайомі перипетії. Українцям вже знайомі перипетії минулої історії. На неї сходило чимало людей. Друзі, я зазначу, що стрічка має надзвичайно багато відомих імен, прізвищ, вам всім, і музиканти, і співаки, і телеведучі, продюсери Юрій Горбунов, Ірина Костюк, Надія, яка поруч зі мною, Мозгі Інтертеймент, представляє Ірина Горова, Олексій Потапенко, музичний продюсер Олексій Потапенко, Олексій Завгородній, сценаристи Микола Цупик і Олексій Приходько. Чимала кількість людей працювала над цим фільмом. І якщо ви подивитеся на тизер, то ви там побачите Юрія Горбунова, Олега Винника, і Назара Задніпровського, і ціла купа різних акторів, які відомі глядачу. Тату! Хочу, щоб ти зірвав весілля моєї Наталки. Я згоден. Кабзда вашого весілля. А на Яблунівській землі не одна орда крові умилась. Я хочу з вами. Про що буде ця друга частина? Це логічне продовження першої, чи як буває в американських фільмах, в європейських, там на кшталт Love Actually, це абсолютно інша історія. Ні, це логічне. Продовження, можливо, не зовсім логічне, тому що коли вже з'явилася інформація офіційна про що буде друга частина, частково про що буде друга частина, що з'явиться ще одна дочка, мене дуже порадував коментар в інстаграмі, де жінка написала, як буде ще одна дочка. Тож в першій частині тільки одна дочка. Як це ще одна? Ви що? Це дивно. Це дивно. Господи, донечко! Привіт! Мамо! Ну що тут скажеш? Середюки! Мій приїзд – це лише перший сюрприз. Є ще. Я заміж іду. Ну і хто він? Дайте мені свята, дайте свята мені! Друга частина буде про те, що є в сім'ї Середюків ще одна старша дочка, яка давно не була в Яблунівці, ось вона приїхала. А що буде далі, дивіться 25 грудня. Окей. Але ми не забули попередніх героїв, Катю та Франсуа, вони також є у другій частині, ми продовжили їх історію, розказали, що з ними, що з них все гаразд, вони разом, але так, є ще інтрига. Я зі зрадниками переговорю не веду! Ой, баба. Вам тільки дай би Україну за день розпродасте. Батьку, що ви там брушите? Вчора тільки приїхала, сьогодні вже керує. Тату, у нас що, кріпостий лад? Старий здохляка. Українець, якщо щось в саду збирає, та ще й чужому, ніколи нічого не залишить. Ось йому мій подарунок. Ну що, Тарас, тобі нормас? Думаю, що ти більше доповниш мене щодо цієї інформації, але я думаю, що вона буде цікава глядачам, друзі. Для розуміння того, що наші фільми продаються за кордон, на даний момент відомо, що одразу кілька європейських країн прийняли
можливість прокату, тобто дистриб'юція буде відбуватися там. Надія, розкажи, що це за міста, щоб я не помилилася в На по-перше, перша частина «Скаженого весілля» фільм проданий як формат України Прибалтики. Угу. І Литва вже зняла свою версію, тобто Вони не прокатують наше кіно, вони зняли кіно по формату нашого кіно. Томий, зайки на Матвіюсю, слабайдю і місю, місвайкай. Свіки сугрівші, тіву ір проти вюжями. Лабас, тети. Тобто фактично це франшиза така умовна, так? Так, це франшиза, але це прецедент на українському ринку. Ще ніхто такого не робив і по нашому формату, ще ніхто не знімав кіно. Також перше «Скажене весілля» продане як концепт у Румунію. А ось друга частина фільму «Скажене весілля 2» вийде в прокат у Польщі. Майже одночасно з українським прокатом. Трошки пізніше, я думаю, тижні на два, бо ми трошки переживаємо щодо піратки і цих всіх речей. Але так, одночасно з Україною в Польщі будуть прокатувати «Скажене весілля 2». Страдники! Манкурти! Яничари! Ви узнаєте, хто такий Василь Середюк. На вільній мені території відновлено закон і порядок. Монастир. Так монастир. Я розумію, що поляки десь ментально до нас близькі, але європейці. Адаптація цієї історії має відбуватися за, ну знаєш, ментальними якимись національними особливостями. Вони вносять їх чи її? Їх влаштовує дуже наша історія і вони просто її калькують. Мені здається, що ця історія першого скаженого весілля та й другого, вона дуже універсальна. Тому саме фільм, який знято по нашому формату, він майже ідентичний нашій історії. Навіть герої, вони дуже схожі з нашими акторами. Ми дивилися так. Не всі. Але не всі, так. Олега Винника нема? Олег Винник один. Так. Його не вистачить, на жаль, на всіх і на Прибалті. Він буде тільки у нас. Тільки у нас. Щастя, ви ж знаєте, що не буває дважди. Насправді, я хочу, щоб ви зараз коротенько розказали, для чого українцям іти на цю стрічку, адже я почитала коментарі після першого «Скаженого весілля», вони абсолютно різні. Є люди, які в захваті, є люди, кажуть, нарешті ми релаксанули, забули про свої проблеми. Є, які пишуть, слухайте, ну ви просто показали все, як насправді в житті є. І це дуже весело, і окей, ми село ментально, нам треба це визнати і сміятися над собою. Була інша частина, які говорили про так званий якийсь жлобський гумор, знаєш, і говорили, мовляв, чому ви примітивізуєте українців? Ви, як росіяни, їм надаєте такого фарбування, яке, над яким жартували багато років, називаючи нас хохлами там і містечковими хуторянами. Та? Як ви можете пояснити підхід, це, напевно, до продюсера більше, підхід до створення сценарію? Що ви хотіли сказати цим фільмом? Насправді, особисто я не бачу цієї стрічці якогось такого жлобського гумору чи ще чогось. Насправді у цій стрічці побачила я себе, я побачила свою родину місцями. Я думаю, кожен українець побачив саме себе у цій стрічці. Що, знов? Тату! Ма! Сюди! Середяків серіал іде! Я вас питаю, як це називається? Ахоя! Ото жах! Можливо, місцями десь трошки було не в ту стіп для когось, а для когось в ту. Тобто це така універсальна історія, знову ж таки. І щодо другої частини, чому ми тримаємо от зараз в секреті, в чому сам конфлікт, але я хочу сказати, що я впевнена, у другій частині ми також побачимо себе.
Це ми українці, так, ми іноді, ми дуже хочемо Європу, ми вже там однією ногою, але все ж таки ми трошки тут, що однією ногою. Саме про це була перша частина, а друга частина, там трошки інший конфлікт, але все ж таки він дуже актуальний. Він дуже актуальний, і я впевнена, що люди будуть сміятися. Ми на днях здали там Держкіно. Вони подивилися фільм і сказали, у нас до вас жодних претензій. Mm-hmm. Я такого ще не чула від Держкіно, насправді. Тобто, давай глядачам, Наді, скажемо, що фільм виграв пітчинг попередній Держкіно. Так. Відповідне фінансування надавалося державою в кількості 50%? 46%. 46%. Ну, це багато досить. Новий зять Рудюків для нас – це світло в кінці тунеля. Допустите весілля, і ваше життя з цим зятем перетвориться на пекло. Галю, ти бачила? Роби що-небудь. Тебе зять не влаштовує, ти балака. Поговори з сестрою, може передумає, поки не пізно. Тату, мені здається, що у тебе знову якийсь план. Громадянин Середюк, це не план, це лаша. Тобто Держкомісія подивилася кіно, вони сміялися, вони встали і сказали, Надя, ну, по 5-бальній шкалі вам 5 з плюсом. Зауважень немає, до побачення. Це хто сказав? Ну і вона швиденько. Хто це сказала? Людмила Гордаладзе. Отак. Так. Ну, Людмила Гордаладзе, друзі, це директор кінотеатру «Жовтень» і член комісії, власне, пітчингової, в тому числі Держкіно. Так. Вона член ради з підтримки кінематографії. Так. Тому... Ну, в неї там багато регалій, можемо тут, я думаю, програму розповідати, хто така Гордаладзе. Ін, ти людина, яку знають по багатьох таких проєктах, пов'язаних із КВК, потім скетч-шоу, які відбувалися на телебаченні, телевізійні проекти. Хто ти тут? Да. І що ти в цій історії? Практично я. Ну, насправді, є в мене деякі штучки схожі з Олькою, з моєю, зі скаженою. Саме головне, певно, що я так само вихідець із невеличкого містечка. А звідки ти? Я з Черкащини. Тобто це така своєрідна Яблунівка так само. І, до речі, один зі сценаристів, це мій рідний брат Олексій, який так само з невеличкого містечка. І от, власне, про те, чому не всім сподобалось, можливо. Знаєте, українці та взагалі люди, вони не всі вміють над собою сміятися. Так. А ми коли щось бачимо або над нами сміються, ми ой, не смішно. Я інколи сама десь наді мною можуть пожартувати. Я буває сприймаю, буває не сприймаю жарт. Тому так само, мені здається, люди розділилися якби на два погляди. Комусь подобалось, комусь ні. От. Побачимо на що здатен світ подільської культури і мистецтва. Так, покажемо їм, що ми козацького роду. У нас без здачі. Хрін тобі на весілля! Ніколи його не забудеш, як переживеш, як же переживеш. Оце так чоловік сам передбачив, що прийшов його день, і сам нас запросив. Якби ще сам завдаток дав, я би сказав, що він святий. Це країна традиція, весілля дати поблизу. Щодо моєї героїні, ну я, звісно, менш темпераментніша, менш яскрава ззовні, це саме головне. От. Але мені персонаж близький, насправді, тому що він комедійний. А я люблю дарувати людям настрій. Mm-hmm. Зараз, я думаю, ті, хто на тебе дивляться, у них в голові починається активний мізковий процес. Так, де я її бачу? Ну, якщо скажено Васильна, де я її бачу? Виникає Юлія Тимошенко. Я впевнена, що у вас вона виникає. Юлія Тимошенко. Ти, напевно, вона тобі так набридла, так? Де... Ну, це мене дуже довго асоціювали з Юлією Володимирівною. Бо ти це дуже талановито робила. Потім я сховала косу і... Розпустила волосся. Волосся, і люди почали... Інна Приходько. Все, тепер ми знаємо, хто це. Значить так. Я ніяку маляву підписувати не буду. А своїм ложкам передай, що я іти паровозом і двойний срок метати не собираюсь. А моїм скажеш, що Юля коса за свій базар відвічає. У нашої комедії гумор, який доступний для всіх, там починаючи, не знаю, з школярів, дітей і закінчуючи пенсіонерами. Тобто зрозуміють всі? Ну, наприклад, моя мама, я завжди беру в приклад мою маму, да? Якщо моя мама, дивлячись щось там, комедію, серіал якийсь, вона розуміє, про що тут йдеться мова, або сміється жарта, значить все. Це те, чого ми добивалися. Ну, тобто до таких, як вона, це не специфік, вона не людина, яка працює там в гумористичному
цьому напрямку, вона звичайна собі Україна. Вона подивилась, вона каже, мені було смішно, мені було зрозуміло. О, оце той меседж, який, принаймні, наша комедія, вона для цього і знята, аби це донести. Значить, ну, все було не дарма. Так, ну і у нас досить важливе питання в кіно, якби, це стосунки дітей і батьків. Національність тут немає різниці. В особистому житті лавелапова калакса, бачки вимотичі докстав. Танці на мене тисне, дружка піта там на мить. Якщо стисло. Сукня, а сукня, яка у неї сукня. Це перший день весілля, а який буде наступний. Це буде рвать біло на звищі. Наш маття до забуття знищим. Це на столі, хто рахує дитичі. Надя, а дорого коштує запросити Винника, Позитива і Монатіка? Ви розумієте, у нас якось у цьому фільмі все склалося, тому що всі дуже... Гарна відповідь продюсера. Дорого? У нас все склалося. У нас все склалося. Всі дуже вболівали за кіно. Всі дуже хотіли брати участь у цьому кіно. Ну, і продюсер Юра Горбунов всіх об'єднав, я думаю. Коротше, домовився Горбунов. Так. Тим паче, Мозги Ентертеймент, наші сопродюсери, Потап і Позитив, музичні продюсери фільму. Тому всі були зацікавлені у тому, щоб гарно грати і щоб кіно було успішне. Ну, і у Юри є, і у Юри є номери всіх цих зірок. Звичайно. Тому він і продюсер. Окей, майте номери і зможете продюсувати успішні стрічки. Пекло наступає, сонечко сідає. Навіть на сам кінець, яку суму ви точно зібрали за минулу історію? Яка це касова цифра? Ми зібрали майже 55 мільйонів, мені здається. Це за бюджету? Бюджет був 10,8 мільйонів. 10 витратили, 55 зібрали. Це дуже круто. У вас є ваша камера сюди, аби коротенько глядачів змотивувати сходити подивитися «Скажене весілля». Прошу. Приходьте до нас 25 грудня. Вас чекає мега зірковий каст і дуже смішне кіно. Дуже чекаємо. Друзі, друга частина, у якій буде ще більше скаженої Ольки і скаженого Ашоти. Я думаю, заради цього, в першу чергу, варто прийти і подивити «Скажене весілля». А якщо серйозно, то дуже хочеться, аби в новорічні свята у всіх українців був хороший настрій. Тому приходьте 25 грудня, ми вас чекаємо. Скажене весілля. Резервіст Середюк, зупиніть машину і відпустіть на речеву. Поділля не здається. Скажене весілля. Ніколи його не забудеш, як переживеш. Якщо переживеш. Або ми їх, або вони нас. Я дякую, що ви сьогодні до мене завітали. Вітаю вас з прийдешніми святами, всіх українців так само. Друзі, мені здається, що це буде величезною місійною такою складовою, якщо ви підете і витратите ті 80, 100, 120 гривень, в залежності від кінотеатрів, на українську стрічку «Скажене весілля 2». Напишіть нам, що думаєте. Всіх з прийдешніми святами і до зустрічі. Будьте справжніми. Тримайте. It's crazy. It's crazy waiting.